Молись Богу, милосердійшого, і чоловіку любив і славі за нього. Предвічний ти Отцем і Святим Богом, що нашу Библию помені повсякчас, і на віки вічні. Господи, помилуйся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, ти спомиш народі найтеше, обручи церкву дівчисту, благослови всіх заручених, і всіх навіть пронеробів ти у цій мірі і в добробості, бо тобі належить всяка слава честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу нині повсякчас, і на віки вічні. Заручається раб Божий Павло з рабою Божою Марією, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Марія з рабом Божим Павлом, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я Павло. Я Павло. Беру тебе, Марію, за жінку. Беру тебе, Марію, за жінку. І обіцяю тобі любов. Обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружню. Чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. Що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці Святій Єдиній. Тройці Святій Єдиній. І всій святій. І всій святій. Я, Марія. Я, Марія. Беру тебе, Павла, за чоловіка. Беру тебе, Павла, за чоловіка. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність. Чесність. І послуг подружній. І послуг подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Тройці святій єдиний і всій святій. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, владою мені даною всіх вас у святе подружжя, і во владою святої католицької церкви утверджую і знаменую ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.